Приїхав на зустріч з журналістом BBC Овертоном Єном. Бачите, тут хресна дорога. І вийшов на метро, де я колись втопив мило, пам'ятаєте? Про мене писала Шостакана на Гордоні, як я втопив мило руського духу. І ось хресна дорога на українському винописі. Якісь люди побудували тропу, пліти, який би імітує шлях Ісуса Христа на Голгофу. То я пройшов свою Голгофу вже на верху, він навіть мавчи не запихався. Йду на зустріч журналістам самому BBC, який є автором дуже сенсаційних книг і дисертацій, присвячених подорожі на плоту чи на двері під час Першої світової війни людини. І бачите, четверта станція. Ісус зустрічається зі своєю матір'ю. Понімаєте, отакі написи тут є. Ось дякую вам за увагу. Все подалі. Підписуйтесь на мій відеоблог. Це був Олег Дмитрович Галазюк. До речі, сьогодні 14 число. П'ятниця, 14 травня. Дякую вам за увагу. З вами був Олег Дмитрович Галазюк. Ось піднявся цією дорогою. До речі, там була згадка про матерів. Хочу згадати матерів Шеліста, Саші, Антину Лук'янівну, яка досі носить мою передачу, вже 4 роки пройшло. Матір Саші, Юрія Шаповалова, Анну Георгівну Шаповалову, який носить передачу. Жінку Мазурова Сергія та інших жінок, Тетяну Черкас та і доньку Марію Черкас, які досі шукають свого чоловіка. Ларису Шевандіну, яка шукає свого чоловіка, Олега Шевандіна. Тетяну, яка шукає свого внука, Богдана Ковальчука та інших. Тому це Аскольдова могила. Я піднявся цей шлях Голгофою, щоб наші хлопці були звільнені. Бачите, парк Аскольдова могила, щоб наші хлопці були звільнені. Але йду на зустріч з редактором BBC, ну не редактором BBC, а журналістом BBC, який написав дуже сенсаційні матеріали, який приїхав з Лондона на зустріч зі мною. Ми йдемо на Кощатик. Дякую вам за увагу. Бачите, Аскольд. Знаходжусь біля гостинці «Салют». Колись я в 15-му році приймав участь в Конгресі українських націоналістів у зборах. Це було в 15-му році, коли три місяці. Я тут був музей Майдан. Тепер вже музей Майдану немає. Тут дорогі магазини, але я хочу сказати, що ДНР мені б хотіло пред'явити створення запрещених ДНР організацій. Це якраз Конгрес українських націоналістів. Я Жебіна Володимира Івановича сказав такі слова, що це проходило дійство тут, в території Києва, то він сказав, то на наша юрисдикція, і зняв з мене це обвинувачення в статті створення заборонених ДНР організацій Конгресу українських націоналістів. Коли саме тут я перервав свій репортаж біля цієї гармати, яка була направлена колись на завод, щоб придушити більшовицькі заколоти, і там написав слова Петлюра. Я тут продовжую свій шлях на зустріч з журналістом BBC Овертоном, який приїхав з Лондона. Дякую вам за увагу. На зустріч нахожусь біля Верховної Ради, але це зрада України. Я мрію про те, що колись тут буде музей тоталітаризму, бо він асоціюється саме з музеєм тоталітаризму Савком. Бачите, які тут скульптури, робітниць, робочих та інших. Пролітаріат, що таке пролітаріат, ще голодранці чи злодарі всі країн єднаються. Пам'ятаєте, що було написано на гербі Радянського Союзу українською мовою. Бачите, це музей тоталітаризму тут буде колись. Я приїхав з берега Дніпра, де я живу у землянці досі. Саме тут на засіданні Комітету Верховної Ради було проголошено, що є людина, яка не знімає соцжитло, а живе на березі Дніпра, виривши власний схрон. То з того схрону піде нова Україна. Там на березі Дніпра 104 км від Києва. А бачите, це у нас кабінет міністрів знаходиться. Але майже хто знає, що тут була будівля КДБ. Тут в підвалах закотовані сотні людей, які померли колись за Україну. А тут знаходиться наша влада. Це злочинна, корупційна влада, яка буде колись винесена звідси геть. Я сижу, даю інтерв'ю англійському журналісту з BBC. Оліверу. Ой, там є на Овертону. Кафе на Крещатик. Туда не пішли покурити.
сижу, даю інтерв'ю через викладача Павла Степаненко, журналісту з BBC Оліверу. Ой, Оліверу, Єну Овертону. Розказати, що про Шаповалова, про в'язниці, про СІЗО, про Донецьк. Вони пішли покурити, а я тут сижу і чекаю на них. То, які мені справи.